святкувати святого покровителя, святого Яна з Дуклі. Для нас цей покровитель є особливий. Думаю, що останні події, чи навіть вчорашній день, який дуже всіх нас насторожив під час бурі, показує нам, що ми потребуємо сьогодні заступників в небі. І Іоанн з Дуклі є тим нашим заступником тут у Львові. Сповідаються. Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я. Thank you.
Смерті особливий заступник. Молись за нас. Це Яна